В Одесі презентували українське видання документу Венеціанської комісії «Мирило правовладдя». Він слугує інструментом захисту прав для найширшого кола осіб, а також наближує Україну до міжнародних правових стандартів. Презентація відбулася в рамках форуму «Правовладдя і суспільство». Експерти зійшлися на думці, що реформи системи правосуддя треба починати з якості юридичної освіти. Питання не те, чи треба робити, чи актуальна така проблема професійної освіти, чи реформи юридичної освіти, вона не те, що актуальна. Вона запізніла на дуже багато років, і в цьому плані ми не можемо бути компліментарними до тої системи юридичної і тих юридичних стандартів, які є, бодай, на захід від нас. Це називається стандарти, європейські стандарти в ділянці верховенства права, прав людини і демократії, як три єдиної основи, на якій існує, розвивається європейська сучасна цивілізація.